Чи була названа прізвище Крюєва офіційно? Жодного разу. Чи було звільнено чи відсторонено? Знову звучить прізвище секретаря РНБО. Зрештою, така інформація, такі витоки були відомі і раніше, про те, що Клюєв начебто є причетний до організації силових рішень по відношенню до Майдану. І не тільки розгону студентів. Топнуло їх у цей граніт. Ці імена не було названо. Тобто жодного прогресу ми не бачимо. Було названо лише трьох стрілочників, котрі передавали команди згори вниз. Всього-навсього троє людей, котрі були не більше, ніж оцими телефонами, через які йшли накази. Тому на сьогодні позиція наша, що жодних кроків назустріч нам не було зроблено. Тому ми тут стоїмо і ми добиваємося правди, так? Так. І ми доб'ємося її. В інтернеті цієї ночі з'явився повний список беркутівців, котрі били тут студентів і дітей. І ми... розуміємо, що наше повстання, котре ми почали 30 листопада, це повстання мирне і ненасильницьке. Ми готові будемо багатьох з них простити, але ми не готові будемо забути це. І ми не залишимо це так просто. Правда? Вони мають отримати інформація про беркутівців, все. Заслужений суд і заслужене покарання. Така важлива, важлива інформація, і це може вплинути на подальші дії силовиків, рядових виконавців, які, можливо, не будуть тому такі наша боротьба серйозна і ненасильницька, агресивні, як це було під час останнього штурму. Все одразу стає відомо, все зливається. Ми продовжуємо тиснути цю правоохоронну систему. І через інформацію можна впливати. Котрий насправді завжди був відомий нам. Але на користь Майдану. Топада, як ніколи раніше, і я сподіваюся, ніколи пізніше, показав своє справжнє обличчя. Тому ми тут, громадський сектор, стоїмо за що? Щоб те, що сталося 30 листопада, ніколи в історії України не повторилося. Ми тут стоїмо за Україну. А що таке Україна? Україна – це справедливість для кожного, це справедливий суд, це міліція, котра стукається в територіальні громади, а не указки з ФСБ чи з РНБО, чи з інших якихось далечінь. Україна – це воля, Україна – це свобода підприємництва, Україна – це захищені права власності, Україна – це те, що є Європою в самому її концентрованому вигляді. Оце є Україна. Тому ми тут стоїмо не тільки за те, ведучий щоб покарати винних. Описав ідеальну модель те, України, яка вона мала бути, але якою вона поки що не є. Не тільки, щоб перестасувати цю владну колоду, а й за те, щоб змінити. Але є усвідомлення у Майдану того, як треба змінювати щоб ситуацію. Це вже непогано. Це 6 років нашої незалежності, ці всі мільйонні насилля у міліції, коли мільйон людей на рік страждає від міліцейського насилля. Це офіційна статистика. Щоб це ніколи більше не повторялося. Щоб ніколи ми не страждали від неправосуддя, від цих повій у мантія. За це ми тут стоїмо. Щоб не тільки прізвище, але й повністю була змінена система. Так тільки ми переможемо. Так тоді це буде справжня революція. Слава Україні! Друзі, а сьогодні в інтернеті також з'явилися...